Атла з Україною в серці. Привіт, мене звати Катя, і сьогодні я зачитаю погоду для Тернополя. 6 лютого в Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний сніг. Температура повітря вночі від 2 до 3 градусів морозу. Вдень від 2 до 5 градусів нижче нуля. Лютого на Тернопільщині зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний сніг. Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До побачення! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.